На жаль, сьогодні наша громада знову проводить в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, Гейка Олексія Леонідовича. Олексій Леонідович служив молодшим сержантом, командиром відділення інженерно-саперного взводу 1-го аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. 5 жовтня 2024 року загинув в районі населеного пункту Донецької області в результаті атаки дрона з боку противника. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Гейка Олексія Леонідовича. Смілянщина знову втратила, на жаль, свого героя. Людину з великої літери, яка стала на захист нашої держави, на захист смілянської громади та всіх українських людей. Дякуючи таким героям, як Олексій, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, пам'ятайте всіх тих, хто віддали своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами. Будь ласка, допомагайте, підтримуйте, дякуйте та моліться за наших військових. Вони – щит нашого спокою. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героям. Герої не вмирають. Слава Україні! Знову страшна ця війна забирає нас найкращих. Забирає нас наших героїв-захисників, які пішли захищати своїх рідних, своїх близьких і нас з вами. Щоб ми могли вільно жити в нашому місті, в нашій Україні. Від імені міського голови Сергія Нанка, від себе особисто, від цієї громади приношу щирі слова співчуття рідним та близьким героя. Нехай світла пам'ять про нашого героя буде завжди в наших серцях. Вічна пам'ять нашому герою і слава Україні! Героям слава! Вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб віддати шану та провести в останній шлях справжніх героїв, котрий не побоявся та пішов захищати нашу рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна. Тому особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую. Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Смуток і жаль і біль, яка прибудить через війну, тому що цей біль, це є страшно, особливо для сім'ї, тому що важко ховати молодих. Важко тепер дивитися в очі матері, тому що ми не можемо знайти таких заспокійливих слів, які би могли би порадувати її або втішити. Ми можемо згадати із притчі про Господа Ісуса Христа, коли Він ішов містом Наїном, і також жінка, яка втратила сина, вже не мала ніякої надії. Але Ісус Христос підійшов і до неї сказав: «Жінко, не плач».
Ми можемо сказати, але ці слова не потішать, тому що ми не можемо підняти людини із труни. Але Ісус Христос мав силу і владу сказати цьому молодому юнакові, щоб він став і піднявся. І тому ми, дорогі во Христі, розуміємо, що цілий сенс нашого життя – це є коли ми приходимо до Господа Ісуса Христа. Чому ми маємо можливість приходити до Нього? Тому що Він прийшов до нас. Ми знаємо, що перші люди Адам і Єва через свій гріх втратили рай і не мали можливості у спілкуванні з Отцем Небесним. Але Отець Небесний сказав до своїх же ж людей, що «Я вас не покину, я пошлю до вас свого Сина, утішителя, який прийде у цей світ». І Він відкупить вас від первородного гріха і дасть вам можливість життя вічне у Царстві Божому. Тому що ми розуміємо, що наше життя короткочасне. І кожен із нас має можливість в цьому житті зробити добрі і корисні справи для того, щоб стати перед судищем Христовим і дати відповідь за своє прожите життя. Що я зробив у цьому земному житті? Корисного для себе і для суспільства. Якщо людина даремно проживає, то вона не має що сказати перед Богом. Але якщо людина старається жити по заповідях любові, які дав нам Отець Небесний, а також коли Господь Ісус Христос доповнив двома заповідями любові, де каже «Люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією мислею, почуваннями», а друга заповідь «Люби ближнього, як самого себе». Ці заповіді навчають нас для того, щоб ми могли увійти у вічне духовне життя. І як каже Євангеліє від Івана Богослова, де він каже, що так Бог полюбив світ, що й Сина Свого Єдинородного віддав, що всякий, хто вірив в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Про віру. Бо в нашому житті ми забуваємо про віру. У нас більшості обрядовість, чим віра. Але коли приходить біда, ми прибігаємо до Бога. Ми просимо у Бога, щоб Господь допоміг, щоб Господь дав нам сили і кріпості, для того, щоб ми могли пройти той нелегкий час. Життя і так нелегке, але наш час – це є більш важким і витривалішим, коли ми маємо біду, яка прийшла на нашу землю. А до нас прийшла реальна війна. Війна, яка знищує наш український народ. Поступово, повільно, але вона знищує. І ми маємо розуміти, що ми маємо згуртуватись. Тому що ми бачимо, що український народ, особливо просте населення, захищає свою землю. Хтось захищає голіруч, старається воювати і стояти на захисті. Чи важко? Важко. Чи страшно? Страшно. Але воїни стоять, щоб захистити нас, нашу землю, і дати можливість того, щоб ми могли остатись як нація. Не як народ, а як нація. Для того, щоб бути українцями. Нас знищили вже давно, як нація. Для того, щоб не було такого народу українського, щоб просто були раби, які мають виконувати те, що їм скажуть. І воїни – це якраз ті, які показують приклад, що вони не раби. Що вони можуть стати і дати захист для свого народу. Для того, щоб бути з ним. Тому це є велика повага. Тому що ми їх і згадуємо як герої, які віддали найцінніше – життя. Що Господь дав людині? Людині дав життя, щоб вона жила і творила, щоб вона могла приносити добре і корисне для суспільства. І ми бачимо, якщо би був це мирний час, то ці молоді юнаки, які вже загинули і віддали своє життя, могли принести в різних галузях ту користь для суспільства.
але вони віддають своє життя за нас. Так важко на душі, коли ми бачимо, що з кожним разом, коли не приходиш до храму на поховання, молоді захисники відходять із нашого життя. Тому ми просимо у Бога, щоб Господь був милосердний, щоб Господь дав нам можливості захистити нашу землю від ворога, який прийшов, який не розуміє, чому він тут і для чого він прийшов, чому він вбиває нас, що він приносить, яку користь. Тому просимо, щоб Господь змилосердився над нашою ненькою Україною, дав нам сили і захисту, що ми могли вистояти у цій нелегкій війні, бо вона є важка і терниста. Але Господь, який прийшов у цей світ, він також прийшов до нас і прийняв цей важкий тягар, хрест, який він ніс із терпінням за наші гріхи. Він не нарікав на те, чому я маю нести цей хрест за людей, які грішать. Але він його прийняв і прийняв зі щирістю і з любов'ю за нас, для того, щоб відкупити нас від первородного гріха, дати нам життя вічне. Тому і ми сьогодні в молитві просимо у Бога, щоб Господь дарував воїну Олексію царство Боже в оселях небесних з усіма святими на лоні Авраама Ісаакова, де вже нема ні болізні, ні печалі, але є життя вічне. Тому хай Господь буде з нами, хай вічна і світла пам'ять нашому воїну Олексію. З нами Бог і Україна. Слава Україні! Героям!